Це будівля Тернопільської облдержадміністрації. О 17-й годині її підсвітили помаранчевим кольором. Це сигнал про початок всеукраїнської акції «16 днів проти насильства», розповів начальник обласного управління сім'ї та молоді Ігор Чорний. В рамках цієї акції «16 днів проти насильства» підсвічується саме адмінбудівлі, визначені місця на площах всіх районних центрів міст обласного значення помаранчевим кольором. Помаранчевий кольор якраз символізує боротьбу із насильством. Крім того, плануються різноманітні акції на ЖД та автовокзалах, знову ж таки, з інформуванням. Також роздруковуємо буклети, інформаційні буклети із протидії домашнього насильства. Це буде близько 10 тисяч буклетів. І спільно з органами національної поліції будемо це роздавати, розповсюджувати по школах серед дітей. Також Ігор Чорний каже, що з 1 грудня при облдержадміністрації розпочне роботу гаряча лінія щодо протидії та попередження домашнього насильства. Телефон буде 0800 750 408. Крім того, хочу сказати, що працює національна гаряча лінія з попередження домашнього насильства. Там є два короткі номери 116 і 123. Під час брифінгу «16 днів проти насильства» директорка організації «Відродження нації» Оксана Шлюса розповіла, куди може звернутися людина, яка зазнала насильства, потрапивши у трудове рабство. Зазвичай, якщо людина побувала в ситуації торгівлі людьми, у 90% вона не усвідомлює, що вона потрапила у цю ситуацію. Тому здебільшого вона знову ж телефонує і шукає десь можливість працевлаштування. Якщо ж вона усвідомлює, що дійсно з нею трапилася ситуація торгівлі людьми різного виду, як це буває, вона може звернутися на національну гарячу лінію з протидії торгівлі людьми та консультування мігрантів. Номер гарячої лінії 527. Це безкоштовно. Інспектор управління обласної поліції Дмитро Адамович повідомив, що від 17 вересня працює мобільна група з реагування на домашнє насильство. По кожному факту виїжджають працівники поліції. Якщо це в межах міста Тернополя, це виїжджає мобільна група з реагування на факти домашнього насильства. Якщо це в межах району, то виїжджають групи реагування патрульної поліції. По кожному факту опитується потерпілий, кривдник, встановлюються свідки. При підтвердженні факту складаються адміністративні протоколи за вчинення домашнього насильства, передбачено статтею 173-2 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Здійснюється оцінка ризиків, виноситься термінові заборони припис, якщо є підстави. Станом на сьогоднішній день в межах нашої області до єдиного реєстру досудових розслідувань внесено 24 кримінальних провадження, які пов'язані з домашнім насильством. З них це 7 проваджень за статтею 126 значком 1 «Домашнє насильство», які на даний час перебувають на розгляді, направлені в суд з обвинувальними актами. Богдан Буденчук, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль.